Привіт! Сьогодні поговоримо про підлітків і про те, що їм дуже важко проживати почуття, тобто регулювати свої емоції, як на тренуваннях, так і на змаганнях. Хочу одразу попередити, що чим довше йде тренування, тим більше це виснажує психіку. І спортсмени зриваються. Чому, наприклад, кажуть про те, що дівчата, гімнастки багато плачуть, тому що їх тренування йде довго. Циклічні види спорту, де багато потрібно витримувати. І витримувати біль також. А це не тільки біль в м'язах, це може щось натирати, екіпіровка і тому подібне. І в цілому в багатьох видах спорту це нормальні зриви. Хоча, якщо нас послухає просто психолог, просто психотерапевт, не спортивний, вони скажуть, Боже, це ненормально. От саме чому спортивна психологія і військова психологія, вони стоять окремо від будь-якої, клінічна психологія, будь-яка інша психологія. Бо тут ми вчимо спортсменів тому, що ми це витримуємо той тиск, який в цілому ненормальний. Це не означає, що ми ламаємо підлітків, це не означає, що ми їх кривдимо. Хоча таке також буває, коли не знають, як правильно тренера та батьки витримувати їх емоції. Але що по-здоровому? По-здоровому – це коли вони дуже сильно втомлюються, вони можуть плакати. По-здоровому, коли вони програють, вони можуть плакати. Психіка не справляється. Психіка ще достатньо підліткова, і вона не сформована. Формується психіка навіть до 20 років. На ще не сформовану психіку лягає такий тягар виснажливих тренувань і того, що не виходить, бо спорт стає для них найголовнішим. Пам'ятаємо, якщо у дорослої людини є різні сфери нашого життя, є сім'я, чи з кимось зустрічаємось, є робота, є діти, є батьки, от різні сфери, то у юного спортсмена спорт стає найголовнішим. Є школа, але школа відходить на другий план не тому, що вони не вчаться. Ні, багато вчаться дітей, підлітків, а саме по емоційному своєму накалу. І для них стає найголовнішим спорт. Тому кожну поразку, кожну помилку вони сприймають дуже боляче. І це ще при нормальних батьках і при нормальних тренерах, які в цілому не тиснуть. Якщо ще і тисне психологічно тренер, тисне психологічно батьки, то, звісно, ще гірше вони будуть емоційно себе регулювати. Але що таке, давайте взагалі я вам трошки розповім, емоційна регуляція. Це здатність розпізнавати свої емоції, а це дуже складний етап. Його не вміють робити навіть дорослі люди. Нас цьому ніхто не вчить. Я думаю, ви всі чули про емоційний інтелект. Саме навчаючись на емоційному інтелекті, ми починаємо розпізнавати свої емоції. А казати це для підлітків – це взагалі нонсенс. Далі, це витримувати свої почуття. Це коли я програв і я витримую, я не падаю, куди падають, який відкритий люк є у підлітків і в цілому молодих спортсменів, навіть у дорослих. Відкритий люк – це коли спортсмен йде, тобто на своєму шляху сприймає себе, я окей, зі мною все нормально, а потім падає, я не такий, зі мною щось сталося, чи хтось винний. А це коли спортсмен не витримує, що в нього не виходить. Це бувало тому, що, наприклад, критикували батьки, чи занадто критикував тренер. Але дуже часто я помічаю, що нормальний тренер, нормальні батьки, і зараз цього здебільшого, але дитина і підліток не витримує емоцій, тобто накал цих емоцій, що в мене не вийшло, бо для мене це все життя. Для мене, для його дитячого підліткового віку це все життя. Мається на увазі те життя, де йому цікаво, де він горить цим. А не тоді, коли, школа і школа, і ладно, батьки є, і ладно. І спортсмен просто не витримує ту біль, яку він відчуває, і падає. От найголовніше, тут є емоційна гойдалка, впадає в які думки, що зі мною щось не так, я знов нафакапив, я не такий, я гірше за всіх. І от наше завдання вчити їх проживати свої почуття без цієї
думки, ну тобто не думка про те, що я не такий, зі мною щось не так, а вчити помолився, йдемо далі, помолився, йдемо далі. На жаль, цю інформацію багато тренерів не знають. І не батьки, а саме вони бувають виховуючи, ну як ти міг помолитися? Тобто кожен раз вони показують, ну як так? Не всі є такі умнічки і такі прям суперкласні тренера. Я їм готова там рукоплескати, але це я кажу прям взагалі. І наше завдання, це дорослих, тренерів, психологів, батьків, допомагати нашим дітям і підліткам проживати те, що я помилився, зі мною не все не так, вибачте, трошки заговарююсь. Не я не такий, а так, помилка – це помилка, це просто помилка, як мені її справити. Але до цього ще потрібно дойти, бо вони дуже важко проживають. І починають руйнувати себе під впливом цієї помилки, під впливом цих не самої помилки. Помилка – це факт, під впливом цих думок, що зі мною щось не так, і там навіть є гірші спортсмени, кажуть, я ніякий, я поганий, я все зробив так, щоб підвести інших, не спеціально, але я підвів. І вони повертаються в стабільний стан через дуже довгу дорогу. Тобто емоційна регуляція – це не руйнуватися від впливу того, що я зробив помилку чи я програв. Не руйнуватися від того, що емоції зараз мені боляче, а повертатися в свій стабільний стан якомога швидше. Один американський тренер по баскетболу на інтерв'ю, коли в нього брали в інтерв'ю, він сказав, найкращі ігроки – це ті ігроки, які вміють дуже швидко повернутися до свого стабільного стану після програшу. Це каже про те, що не робити таку довгий ланцюжок емоційний з того, я програв, я помилився, я ніякий, да як так можна, треба наздогнати, да що зі мною не так, треба проаналізувати. Оце треба проаналізувати, це моральна жвачка. Тому що аналіз, він робиться швидко. Якщо ви не можете зробити аналіз, прийдіть зробити це разом з психологом. А все інше – це не аналіз, це самобічування. І чим більше буде внутрішнього самобічування, тим оцей ланцюжок психологічного відновлення, він стає довшим і довшим. Якщо цього багато, то вже в 15-16 років український спортсмен згорів, відчуває себе як літня людина внутрішньо, і так ми втрачаємо спортсменів. У нас спорт дуже юний, у нас дуже мало дорослих професійних спортсменів, тому що вони просто емоційно і психологічно не доживають. І це нормально з точки зору, що неможливо по психіці їздити трактором, неможливо весь час витримувати, що я не такий, зі мною щось не так, не можна помилятися і тому подібне. Тому спочатку, щоб цей ланцюжок взагалі не заводити в таку катастрофу, тобто це називається внутрішній процес катастрофізації, коли в мене не виходить і я потрапляю в думки, що зі мною щось не так, я міг би краще. І там йде оця моральна жвачка, що ще я міг, чи що ще міг там, я не знаю, хтось винний, тренер, інший судді і тому подібне. Щоб не впадати в цю моральну жвачку, важливо нам, дорослим, доносити до дітей, до підлітків, до дорослих спортсменів, що помилка – це окремо від тебе. Не змішувати особистість і помилку, і програш. Це що? Це дуже просто, друзі, дуже просто. Це коли ваша дитина, ваш учень помилились, зробили щось не так. Навіть якщо ви гніваєтесь, будь ласка, ви доросла людина, візьміть відповідальність за свої почуття. Сходить в туалет, вимийте обличчя холодною водою. Я розумію, що під час гри, змагань, ви як тренер це не зробите, це взагалі, тобто хоч щось з собою зробити, а вже потім ви кажете, ви кажете одразу, як йому зробити, чи їй не, да як ти так міг, да чого так, навіщо, що це, до чого це призведе, оце моралізаторство. Це коли ви показуєте, ти не такий, ти не маєш права на помилку. Тоді вони не вчаться її проживати.
Знову ж оцей ланцюжок, що зі мною, вони не розуміють, вони не витримують ці почуття, вони руйнують себе, вони перегорають, вони покидають спорт в 15-16 років. І найгірше, це не означає, що вони почали жити. Найгірше, що вони істощені внутрішньо, істощена центральна нервова система, вони не можуть вписатися одразу в інше життя, вони не можуть одразу піти вчитися, досягати чогось іншого. Їм ще потрібно відновлюватися до 3 років психіки відновлювати. От що найгірше. І тоді навіщо цей професійний спорт, щоб вбити нам дитину психологічно? Ні, нам потрібен професійний спорт не заради медалі. Вони можуть бути, а може заради того, щоб ми зростали. Щоб вони зростали, їм потрібна доросла допомога. Доросла допомога починається з нас. Психологи, які вам дають інформацію, чи працюють з вашою командою, з вами, а батьки і тренера. Кажіть, будь ласка, так, помилка, окей, всі роблять помилку, повернись, зроби по-іншому, ти можеш краще. Дуже короткий ланцюжок, дуже, кожен раз показуйте, не ти ніхто, не ти нічтожество, коли ви мовчите, ігноруєте, коли ви кажете, як ти так міг, це претензія, а коли ви кажете, я знаю, що ти можеш по-іншому, ти можеш краще, повернись і зроби це краще. Чи це буде під час гри, під час змагань, чи це буде після змагань. Кожен раз тримайте планку того, що ти справишся, ти можеш. Тобто кожен раз давайте, а не забирайте. Ви не можете, коли ви кажете, чому так, що з тобою не так, да як ти міг, ви забираєте, пам'ятаєте, є резерв. Да? Якщо ви забираєте, а далі спортсмен каже, я більше не хочу. І все. І гірше, що він виходить з таким станом в життя. Спустошений. Тому щоб ви не забирали, навпаки, ви наливаєте туди. Я знаю, ти можеш. Я знаю, в тебе вийде. Працюємо. Да, боляче. Тобто, якщо спортсмен заплакав після програшу, нормально, перестаньте взагалі фокусуватися на їх сльозах. Це нормальна реакція на перевантаження психіки. Побудьте разом. Я з тобою. Все добре. Ми це пройдемо. І я знаю, що ти справишся. І я знаю, що в тебе все вийде. Ось контейнер і далі пішли. Тобто ми не розвозимо це, що ти відчуваєш, що з тобою, як. Якщо ви не психолог, будь ласка, не робіть цього. Кожен займає свою позицію і відповідає за свою роль. Якщо ви батьки, ви контейнер, ви приймаєте і водночас ви надаєте структуру. Але ми все одно йдемо. Давай, пішли, я вірю в тебе, все вийде. Навіть якщо дитина каже, мама, що ти розумієш? Де ти не розумієш нічого в боксі, десь. Да, я не розумію, але я вірю в тебе, я вірю в свого сина. Тобто ви задаєте ці рамки того, що поїзд все одно йде. І ви кожен раз даєте. Неважливо, як ваша дитина закінчить професійний спорт, важливо, з чим вона внутрішньо вийде. Чи ви забрали там все, висмактали з цієї дитини і викинули її в життя, живи тепер як хочеш, емоційно спустошений. Чи навпаки ви кожен раз показували йому, ти можеш справлятися. І кажіть, коли ваша дитина чи спортсмен плаче, тобі боляче, оце і є розпізнавання емоцій. Вони самі не можуть їх розпізнавати. Тобі боляче, тобі важко. Так, таке буває. Це нормально. Але ми це пройдемо. Йдемо далі. Да? Все, погнали, йдемо далі. Але ти можеш більше. Навіть якщо сьогодні так вийшло. Помиляються всі. Нормалізуйте цей процес. Коли ви нормалізуєте процес помилок, ви навпаки даєте можливість того, що ваш спортсмен більше розслабиться і буде грати в свою гру, плести в задоволення настільки швидко, наскільки він може. Тобто ви не робите те, що ви забороняєте щось. Заборонити робити помилку – це як заборонити людині йти до туалету. Ви не можете заборонити, бо ми всі ходимо до туалету. Всі спортсмени роблять помилку. Не фокусуйтесь на ній. Навпаки, нормалізуйте це. Всі це роблять. Але ти працюєш і ти вдосконалюєш свої навички, і я в тебе вірю. Ось тоді ви закладуєте емоційну регуляцію. Якщо ви цього не закладуєте, ви навпаки забираєте, то це найдовша робота,
зі спортивним психологом чи з будь-яким іншим, неважливо, навчити спортсмена саморегуляції навдовше. Це від 1 року. Чи буде у вас така можливість, грошова, по часу, да, щоб спортсмен виділяв цей час, щоб він хотів це зробити. Не тому, що ваш психолог поганий, а тому, що психіка, вона не змінюється швидко. Саморегуляція не відбувається швидко. І навіть те, що я вам кажу, це ви, як дорослий, будете казати 1000 разів. 1000! Ось так це не вийде. Один раз ви скажете, це не означає, що так буде. Чому багато батьків кажуть, да ми ж казали. Продовжуйте казати, продовжуйте бути контейнером, продовжуйте йти разом, продовжуйте казати, я знаю, що ти справишся, я знаю, що помилка – це не ти, програш – це не ти. Ти окремий, ти особистість, а це факт, який пройшов сьогодні і тільки сьогодні, а завтра буде завтра. Допомагайте їм відокремити себе від того, що відбувається. Вони самі це не зможуть, тому що вони діти, підлітки, де навіть іноді й дорослі спортсмени. І тоді ви допоможете вашому спортсмену, і він буде кожен раз наповнюватися. Тому пам'ятайте, я даю спортсменові, чи я забираю в нього. І після того, як я забрав, я ще хочу, щоб він показав результат. І з часом їм буде чим показувати цей результат, якщо ви наповнюєте вашого спортсмена, ви як тренер, ви як психолог, ви як батьки, чи навпаки їм просто нема буде чим його показувати. Успіхів вам і бережіть себе, бо давати вам також, тренеру, батькам, психологу, потрібен ресурс. Бережіть себе.